Щоб відволіктися від жахливих спогадів, Ліля вишиває бісером картини. Але після того, що сталося з нею місяць тому, потрапити ниткою в голку вже важко. Зір у мене дуже впав після того, як мене побили. Я п'ю ліки, там, камінь для зору. Не можу. Ще один спосіб забути про невеселі думки – іноземна мова. Мені подобається іспанська мова. Іспанська мова? Так, я в школі вивчаю іспанську мову. Наша школа – одна єдина в місті Житомирі, яка вивчає іспанську мову. Все це допомагає забути той день, 5 лютого. Тоді вона домовилася зустрітися з подругою. У нас спочатку була одна, а потім ще підійшла ця компанія. Тут? Вона перший раз після того злощасного дня повернулася на це місце. І однолітки, хлопці та дівчата зібралися тут, аби влаштувати захопливе шоу. І зняти його на відео. На тебе за що вона говорила? Просто так, а ти чай бійку. Со мною до зуби не розповіла. Дівчата по черзі підходили та лупили її кулаками та ногами. Та дай телефон. Якщо ви думаєте, що мова про двох неадекватних дівчат, в яких чешуться кулаки, ви помиляєтеся. Давай номер того секретаря. Він мені бабки дав. На нелюдську зграю в той день перетворилася вся ця дитяча компанія. Їм подобалося знущатися над слабким. Я теж хочу. Я теж. Її відпускають, але... Побігай! Вони сказали, йди, а потім вони догнали тебе. Так, да, так ще було три рази. Ці хлопці та дівчата раз за разом смакували садистське відчуття знущання над людиною. Та дай телефон. Потім Анастасія Юрківська, ось вона, виклала це відео на своїй сторінці у Інстаграмі. Неймовірно, але вона вочевидь пишалася тим, що зробила. Подруга Артура Маліновського була підписана на сторінку Юрківської в Інстаграмі. Подруга записала запис екрану, зробила, і вже відповідно відіслала мені, і я одразу швидко відреагував і написав вже пост про це. Через годину під цим постом з'явився допис представника житомирської поліції. Правоохоронці почали діяти. Бабусі про побиття повідомила поліція наступного дня. Адже онука замкнулася в собі і нічого їй не сказала. Мені сказали, зараз прийдіть, йти я не могла, я була дуже в шоковому стані. А мати у Лілі фактично немає, вона вже давно позбавлена батьківських прав. Ліля живе з бабусею. Після цього випадку Ліля зустріла багато гарних людей. Артур оперативно надав розголосу цій справі. Бабусі подзвонив адвокат Батир Кутлиєв та безкоштовно запропонував свої послуги, аби довести справу до суду. Частина 2 статті 296 передбачає кримінальну відповідальність у вигляді обмеження волі сроком до 5 років або позбавлення волі до 4 років. Всі розуміють, що дівчата можуть дати лише умовний термін покарання. Але при повторенні злочину їх чекатиме реальний строк. Жоден з батьків тих осіб, які спричиняли ці тілесні ушкодження, та вони ніяким чином не намагалися навіть попросити якісь вибачення. Більш того, міський депутат Олена Галагуза заявила, що та сама Настя Юрківська і далі організовує у Житомирі колективні побиття. У Біка за участі все тієї ж героїні Насті, яка зараз під слідством, проблема полягає в тому, що людина взагалі не усвідомлює і не відчуває своєї провини. Цій рудоволосій красуні 16, як і Лілі. А було 14, коли вона заїхала з околиці міста у центр Чернігова. Там компанія дівчат попросила показати мобільний. Почувши відмову, дівчата з центру почали бійню. А як ти себе почуваєш? Які наслідки? Підсудні покарані? Зараз періодично голова боліть.
Зараз періодично голова болить. Тиск підскакує. Особливо на погоду реагую не дуже добре. Зір впав, лікуємося. Зараз на лікарняному. Мати Поліни каже, що доньці треба зробити чергове МРТ. Тепер хребта. Але грошей на лікування вже не вистачає. І вона просить допомоги. Після того жахливого випадку дівчину підтримав співак Віталій Козловський. Ми маємо жити, всміхаючись життю. Тому що як ми дивимося на життя, так воно дивиться і на нас. Вона почала активно займатися волейболом. Закінчилась гра 4-1. А ще завела собаку та розпочала власний відеоблог на Ютубі. О, собаки. Собаки яготинські. Щодо покарання тих, хто влаштував цю бійню у центрі Чернігова, попри гучні заяви поліції, ця стаття передбачає реальні терміни ув'язнення до 4 років позбавлення волі. Ніхто так і не покараний. Тому що приїхали на суд, а нам говорять, що суда не буде. Я питаю, чому? Тому що Маша не прийшла. Ну що це за правосуддя таке? Маша – це ось ця дівчина, яка майстерно б'є Поліну. Потім з'ясувалося, що не тільки Поліну, а й багатьох інших дівчат. Поліна виразила, що всі батьки дівчат, що її били, не вважають своїх дітей винними. Де там батьки сидять? Кожний? Так, батьки сидять. Кожен повинен захищати свою дитину, але не в такий спосіб. Батько однієї з дівчат сказав, якщо б з моєю донькою таке сталося, то я б відсидів, але б убив тих тварин. Мати Поліни радить всім підліткам, що стикнулися з насиллям, і тим більше їх батькам не мовчати. Во-первых, некоторые детки, которые боятся... Деякі діти бояться сказати мамам, що їх штовхають, б'ють, гроші просять. Не треба боятись. В першу чергу мати з батьком – це ваша перша допомога. І ця допомога, здається, потрібна все більшій кількості підлітків. Це нові і нові відео з Києва, Маріуполя, Одеси, Чернігова, на яких діти із задоволенням гамселять однолітків, свідчить про те, що наше суспільство і справді хворе на дитяче насилля та байдужість дорослих.